більш як двічі зросла кількість хворих на коронавірус у Кіровоградській області за останню добу. Загалом 15 людей, серед хворих – 11-річна дитина та двоє медиків. Під підозрою діагноз у трьох жителів регіону. Понад мільярд гривень отримують лікарняні заклади Кіровоградщини за програмою медичних гарантій у рамках реалізації другого етапу реформи. Про це повідомили в Національній службі здоров'я України. Стартував він 1 квітня. Участь у наданні спеціалізованої медичної допомоги беруть 51 лікарняний заклад області. При гострих інфарктах міокарда задіюватимуться 2 медзаклади. При гострих мозкових інсультах – 6. Пологи прийматимуть у 12 і ще в 4 надаватимуть допомогу у разі складних неонатальних випадків. 20 медзакладів займатимуться діагностикою раку. Жодної копійки від Національної служби охорони здоров'я й досі не отримала станція екстреної швидкої меддопомоги на Кіровоградщині. Про це повідомив головний лікар Олександр Ярошенко. Відтак, із чого заплатити людям аванс, не знає. Невідомо й те, хто доплачуватиме працівникам, які контактують із пацієнтами, хворими на коронавірус. Учора міністр охорони здоров'я Максим Степанов заявив про триразове збільшення окладу медикам швидкої. Надбавки б мали дати уже за березень, втім, із якого бюджету то платитимуть керівництво обласної станції швидкої допомоги, роз'яснень наразі не отримало. В таких умовах люди відмовляються працювати. На розсуд головного лікаря, на розсуд керівництва ми встановлюємо зарплати нашим працівникам. Але доведено таке фінансування, що ми не можемо підвищити, ми ледь виживемо на тому рівні, який був в минулому році. А тим більше на сьогоднішній день, в умовах епідемії, екстрена медична допомога – це лотерея. Ти не знаєш, куди ти їдеш. А зараз тим паче. Людина каже одне по телефону, але його стан може погіршитися, і ми приїдемо зовсім на ту картину, яку ми геть не очікували. Звісно, що за таку мізерну плату люди просто не хочуть працювати. Заборонили працювати цілодобово магазинам на час посилених карантинних заходів у області. Розпорядження підписав очільник Кіровоградщини Андрій Балонь. Підприємства роздрібної торгівлі не повинні працювати з 22 до 6 години. Також заборонена робота автокав'ярень і МАФів на колесах. Ще жорсткішими стануть карантинні заходи по всій Україні 6 квітня. Уряд прийняв рішення про заборону перебування у громадських місцях без маски й документів. Не можна ходити вулицями групою більше 2 людей, забороняється гуляти в парках, скверах і на дитячих майданчиках. Не можна знаходитися в громадських місцях без супроводу дорослих дітям до 14 років. Уже освячені паски цьогоріч продаватимуть на Кіровоградщині. Таке рішення прийняв Кропивницький хлібзавод. Там пояснюють, в умовах карантину доводиться шукати вихід із ситуації, аби віряни належним чином відсвяткували Великдень. На вартість випічки освячення не вплине. Роздрібна ціна за штуку коливатиметься від 7 до 30 гривень. Перед продажем кожну паску упакують. Почнуть випікати паски на заводі вже з 13 квітня. Цьогоріч Пасху віряни східного обряду святкують 19 квітня. Ми для удобства жителей нашего города, нашей области, решили Пасхи освятить непосредственно на производстве. То есть в момент, когда они будут выпекаться, когда будет готовиться эта пасхальная продукция, мы пригласили священника Української православної церкви. З нагоди свята кошики з напоями і різними наїдками понести в церкву, традиційно освятити, принести додому, це все спожити. То це є лише традиція. А от розуміння того, що ж відбувається в цю ніч, пасхальну ніч, розуміння того, що таке перемога добра над злом, Бога над темрявою, над дияволом, це дуже важливо. Можливо, будуть дійсно якісь такі заходи, що богослужіння буде тільки в суто закритому режимі, тільки там за участі декількох священників, і основна участь вірян – це пряма трансляція.
Конкурс «Олександрієць року» стартував до Дня міста. Цьогоріч кращих жителів Олександрії визначатимуть у 8 номінаціях. Обиратимуть підприємця року, мецената, талант року, громадського і молодіжного лідерів, кращого керівника року, професіонала й організацію. Подавати кандидатури можна до 10 травня, переможців оголосять на День міста. В останню неділю травня Олександрія святкуватиме 274 роки з дня заснування. 2 роки якісно й оперативно інформує своїх читачів і глядачів Центральноукраїнське бюро новин. 3 квітня 2018-го засновники та директор CBN дали прес-конференцію, на якій оголосили про початок роботи інформаційної агенції. За цей час Центральноукраїнське бюро новин впевнено тримається у лідерах. Вітаємо колег і зичимо всім успіхів! За даними синоптиків, у суботу, 4 квітня, переважатиме погода з мінливою хмарністю, без опадів. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря вдень становитиме від 11 до 16 градусів тепла, вночі від 3 градусів морозу до 2 градусів вище нуля. По місту вдень очікуйте від 13 до 15 градусів із позначкою плюс. Вночі температура повітря коливатиметься від 1 градусу морозу до 2 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.